Обидва кандидати Петро Порошенко і Володимир Зеленський сьогодні зустрічаються з президентом Франції Еммануелем Макроном. Головна інтрига – чи перетнуться кандидати один з одним та чому, власне, запросили одразу обох. Про це знає мій колега, кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Він на зв'язку зі студією. Григорію, тож чекаємо на відповіді. Другого туру українських президентських перегонів, гості французького лідера Еммануеля Макрона. Але шансів перетнутися не було навіть у команд, що готують візити. Володимира Зеленського чекали у палаці на 3-ю годину дня. Трохи посунули зустріч, на півгодини вона затрималась. Петра Порошенка чекають на 6-ту вечора за місцевим часом, за 7-ю. Окей, от, власне, він має прибути з хвилини на хвилину. Бачите, зараз, власне, преса, журналісти, камери вибудувалися в лінію, чекають на президента України. Щодо зустрічі з Зеленським, мінімум формальностей. Зустріч Макрона і Зеленського відбулася у неформальній атмосфері. Як написало напередодні місцеве видання «Le Monde», в Єлісейському палаці хотіли більше знати про погляди Зеленського. Зокрема, в Парижі не в захваті від ідеї розширити нормандський формат. За годину після зустрічі Володимир Зеленський, ми зустрілися з ним, і я зміг, власне, запитати, про що йшлося, і от яку відповідь почув. Дуже класна, тепла атмосфера, дуже зустріч була конструктивною. Я побачив перед собою дійсного лідера об'єднаної Європи. Мені сподобалось. Конструктивна була зустріч, ми обговорювали найважливіші питання для українського суспільства, для України. Про що говорили? Про що говорили? Про життя, про головне говорили. Говорили про припинення війни на Донбасі. На відміну від Володимира Зеленського, іншого учасника перегонів, діючого президента України Петра Порошенка, зустрічають за участі Республіканської гвардії. Її зараз не видно, тому що, власне, журналісти з камерами загородили усе, але побачите у наступному випуску, я думаю, неодмінно. А ще відкривають для журналістів, власне, для журналістів відкрили внутрішній дворик президентського палацу, там, де ми зараз знаходимося. Для Петра Порошенка це вже друга зупинка за сьогодні. Кількома годинами раніше він зустрічався із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Його посил: на кону безпека не тільки України, а всієї Європи, пряма мова. Одразу ж після президентських виборів я готовий буду за підтримки і пані канцлера, і пана президента Макрона ініціювати саміт в нормандському форматі для того, щоб не втрачати жодного там дня часу і обговорити на саміті нормандського формату і звільнення заручників, і звільнення українських військовополонених, і обговорити формати місії миротворців, блакитних шоломів. Треба боротися за голоса виборців, треба накреслити дуже важливу програму. І саме цим ми зараз і займаємося, для того, щоб мати дебати, для того, щоб українці не купували кота в мішку. Я сьогодні, коли спілкувався з прес-службою Макрона, запитував, що ж це за зустрічі такі за 9 днів до виборів. І тут кажуть, що у зустрічах із учасниками передвиборчих перегонів нічого виняткового. Приміром, перед парламентськими виборами в Ізраїлі французький президент приймав у себе лідера ізраїльської опозиції. Тож у французькій столиці хочуть і самі просто зрозуміти, до чого готуватися після виборів в Україні. І нагадати, Україна для Франції не просто далекий сусід. Колеги. Дякую. Григорій Жигалов з Парижа, де з президентом Франції мають зустрічі одразу обидва кандидати – Порошенко і Зеленський.